грандіозне свято бігу у Дніпрі. П'ятий міжнародний Дніпро-марафон-2021 об'єднав дітей і дорослих, професіоналів і любителів. Цьогоріч турнір зібрав рекордну кількість спортсменів – понад 2 тисячі. Найстаршому 73 роки, а наймолодшому – 2,5 місяці. Серед учасників – бігуни з України, Німеччини, Ізраїлю, Літви і Білорусі. Вони боролися за перемогу на 8 різних дистанціях – від 100-метрівки до класичного марафону. Пробіглась і наша знімальна група. 3, 2, 1! На старт міжнародного марафону у Дніпрі вийшли і дорослі, і малі, як любителі, так і профі. На 5-кілометровій дистанції дніпрянка Ольга Колесник фінішує серед останніх, проте все одно отримує пам'ятну медаль. Жінка розповідає, бігом займається перший рік, на змагання прийшла разом із колегами. Прекрасно. Взагалі чудесно. Зараз тяжело. Хороший забіг, все хорошо організовано. Мені все дуже подобається. Буду ще участвувати. Патріотичний фініш. Дякуємо вам. А ось так із українським прапором одним із перших фініш 5-кілометрової дистанції перетинає Сергій Балицький із Луцька. 57-річний бігун зізнається, на кожному марафоні займає призові місця. Супер, у вас хороша підготовка. Я був в Будапешті 2 роки назад, така підготовка у вас хороша. В Луцьку теж хороша підготовка, у вас хороші враження. Напівмарафонська дистанція – 21 кілометр. Тут вже біжать професіонали. Серед чоловіків ніхто не міг зрівнятися з Павлом Олійником із Чернігова. Досвідчений спортсмен подолав дистанцію за 1 годину 8 хвилин. Від перемоги завжди позитивні враження. Тобто, коли перемагаєш, завжди задоволений. Бігом займаюся 19 років. В Дніпрі, ну, саме такий, скажімо, біг по вулицям, скажімо, пробіги доберу перше. Ну, а півмарафон, то це вже там 6-й, 7-й десяток, мабуть, вже. Майже на крилах перетнула фініш на півмарафонської дистанції серед жінок Анастасія Шеветюк із Запоріжжя. Це її перша перемога, каже спортсменка. Все понравилось, как бы бежала на одном дыхании, как тренер сказал, получать удовольствие, я и получала. На головній дистанції турніру – марафоні – обійшлося без сенсації. Чемпіоном серед чоловіків став неодноразовий призер національних і міжнародних стартів Олександр Бабарика. Спортсмен каже, змагався більше із самим собою, аніж із суперниками. Був план бігти краще. Я перший, мабуть, біг проти такого вітру сильного. І весь марафон, якби сам пробіг, якби я задоволений, що виграв, але дуже не той час, на який я розраховував. Найшвидшою серед жінок стала титулована Тетяна Вілісова з Новомосковська. Розповідає, змагалася із чоловіками та сильним вітром. У мене була одна конкурентка, яка могла мені заставити конкуренцію. Ну, я взяла такий темп, який вона з самого початку не підтримала, тому прийшлося мені біжати з чоловіками. Дякую їм велике за підтримку. Своїми спинами проти вітру сьогодні закривали. Була чудова погода, єдине, це був вітер. Міжнародний марафон у Дніпрі зібрав рекордну кількість бігунів за 5 років турніру. Організатори кажуть, через пандемію та карантинні обмеження спортсмени скучили за змаганнями. Сьогодні у нас рекордна кількість заявлених учасників. Для розуміння, марафон бігуть порядка 400 чоловік, полумарафон біжить 600 чоловік, а взагалі в різного роду дистанціях зареєструвалось 2100 спортсменів. Учасники змагань розіграли комплекти медалей на 8 дистанціях. Чемпіони і призери марафону отримали нагороди, цінні призи і позитивні емоції. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».